Океан води біля Ocean Plaza. Розкішний торгово-розважальний центр Києва напередодні залило гарячою водою. Перелякані та ошпарені окропом покупці покидали його в паніці. Прорвало теплотрасу. Залило вулиці, перші поверхи магазину, підземний перехід. Людей просто на руках виносили рятувальники. Вони ж допомагали пасажирам вибратись із маршруток, що ризикували провалитися в ями. Постраждалих з опіками середньої важкості госпіталізували. За даними міських чиновників, тепломережа біля центру прокладена 1987-го. Їй понад 30 років. Влітку її ніби тестували, однак аварійною не визнали. Чи це правда, невідомо. Однак, очевидно, навантаження магістраль не витримала навіть у таку теплу зиму. Ocean Plaza – один із найбільших торговельно-розважальних центрів України. Площа 165 тисяч квадратів. Аварія тепломережі біля Ocean Plaza зайве довела. Хаотично і тотальну забудову Києва вже не витримують давні і зношені комунальні мережі. Тому подібні аварії траплятимуться у столиці і надалі. Для цих людей прогулянка торговим центром могла завершитися трагедією. У час пік будівлю одного з найбільших столичних ТРЦ залило окропом. Люди рятувалися хто як міг. Там нормально гахнула труба, скоріше всього. Там далі треба дивитися. А воно що, взорвалося? Ну, виходить, що промоїна десь посреди цього. Паніка була й на вулиці. Посеред дороги прорвало тепломережу, і гаряча вода затопила все навколо. Маршрутка з людьми задніми колесами пішла під землю. Однак усіх врятували. До медиків звернулися 11 людей. Шістьом надали допомогу на місці, 5 перебувають у лікарнях. Стан хворих середньої тяжкості, опіки поверхневі, тобто, скажімо так, які загоїться самостійно. Там не потрібно буде операції, нічого, то тільки за рахунок перев'язок. Чому прорвало трубу і досі не можуть збагнути у КМДА? В аварійної вона не вважалася, оскільки вона пройшла випробування літній період, і вона вже пропрацювала пів зими фактично. Індивідуально будемо в кожному випадку розбиратися і будемо компенсувати збитки. Схожі колапси для столиці вже стали буденністю. Яскравий тому приклад – перехрестя вулиць Саксаганського та Шота Руставелі. Тут комунальні аварії стаються ледь не щомісяця. Востаннє тепломережу в цьому місті прорвало у листопаді минулого року. Тоді під асфальт пішло кілька машин. І щоразу після такої події комунальники кивають на спрацьованість труб. Зношеність тепломереж – це не єдина причина постійних подібних аварій. Столиця вже давно перетворилася на суцільний хаотичний будівельний майданчик. І, приміром, зараз будується ось новий житловий комплекс, але цей новенький будинок підключать до старої системи. Тож у майбутньому аварій тут не уникнути. Бо нині 80% всіх тепломереж у аварійному стані, кажуть експерти. І вал комунальних катастроф буде лише наростати. Нові багатотисячні житлові комплекси та торгово-розважальні центри у Києві ростуть, як гриби після дощу. Натомість тепломережі, які будували 30, 40, а то й 50 років тому, геть не розраховані на таку кількість будинків. Не працює і система зливостоків. Усе просто заковують в бетон. Відтак, дедалі частіше в багатьох місцях просідає ґрунт. Ці величезні хмарочоси, які ми зараз забудовують Київ, вони лише посилюють небезпеку, і попереду нас чекає череда техногенних катастроф. Дай Бог, щоб обійшлось без людських жертв. Про застарілу інфраструктуру у Києві останні десятиліття говорить кожна влада, і кожна обіцяє все відремонтувати. Але, як завжди, не вистачає грошей. Хоча від забудовників місто отримує чималі гроші, які якраз і мали б йти на інфраструктуру. Ми розуміємо, що Київ – місто, яке росте, тому навантаження на інженерні мережі також ростуть. І, в принципі, казати, що Київ – це бідне місто, яке не може собі дозволити розвивати мережі, це неправильно. Тож експерти переконані, столична влада має не лише почати повну реконструкцію тепломереж, але й припинити хаотичну забудову міста, а ще нарешті зламати комунальні схеми, коли їм замість капітального ремонту вигідно щороку латати одні й ті ж самі діряві труби. І така ситуація у всіх містах України. Олег Корнієнко, Юрій Градовкін, Факти, ICTV.